Привіт, це мій вложик. Зараз ми будемо збиратися в ліс, ну то есть вже зібрались. Зараз Тарас накачає своє колесо, а може й не накачає. На цьому був Харлей їхати. А Віталік не захотів. Погода вообще класна, класнюча, тепло так. Поїду. Ми виїжджаємо. Ми з пацанами тут приїхали. І так, ми вже поїли, палимо типа мусор, нічого після себе не оставляємо. З'їли гриби. Гриби були вкусні, а сосиски, ну, були сідобні. Ну все, ми збираємося і потім я покажу, як ми будемо уїжджати вже. Ми закончили, зараз я одіну рюкзачок. Типа якийсь мотоплачок. От мій трамплінчик колись був, вже заріс трошки. Єпа. Там що-то їздить. А. Такі от фермерські будні. Всі на карантині, а людям треба землю обрабатувати. Як же? Що, серйозно? А що? А чай? Який чай?
Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь. И до новых встреч.